Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за 8 травня. Дивимося і обговорюємо, що ж відбувається на фронтах сьогодні. Сьогоднішня наша доба розпочалася із нічної атаки, масованої дронами та ще й ракетами по Одещині. Ну, в такий спосіб, мабуть, росіяни хотіли усіх нас привітати із Днем пам'яті і примирення, із Днем завершення Другої світової війни в Європі, бо ми пам'ятаємо, війна ця велика тривала ще у Японії. Власне, закінчилася вже капітуляція Японії, але Німеччина нацистська капітулювала саме 8-го числа, ще там до 9-го, власне, Сталін із Рейхстагом бавився із Берліном. І на Росії завтра усі основні заходи, звичайно ж, заплановані. У нас же трохи інший календар, і росіяни, власне, цю ніч вирішили, знову ж таки, незабутньою зробити, але над Києвом збито усі 35 шахедів було, а по Одещині запускали ракети Х-22, дуже руйнівні. Частина цих ракет не долетіла, із 8, принаймні, декілька ракет впали у море, але ті, які влучили, на жаль, завдали і руйнувань. Власне, ми можемо подивитися на кадри із Одеси, де наші пожежники вже працювали вночі і гасили величезне складське приміщення. Кажуть, 10 тисяч метрів квадратних загоряння було, площа цього загоряння. І, на жаль, з'ясувалося згодом уже у день про те, що загинув охоронець цього складу, тобто без жертв, на жаль, не обійшлося. Ось такі наслідки в Одесі були цього обстрілу терористичного. Над Києвом, як я вже сказав, якраз кружляли шахеди, їх збивали, але уламки цих шахедів теж пошкодили, власне, бачимо, і будинок, і автомобілі, ось не пощастило комусь, і ці уламки впали на фасад висотки в Києві, кілька квартир, власне, бачимо, пошкоджені, і треба ремонтувати, треба приводити цей фасад до належного вигляду, але, на щастя, в Києві якраз обійшлося без жертв, кілька людей все-таки уламки поранили, але це, я так розумію, неважкий стан цих госпіталізованих, і загалом обійшлося все більш-менш добре, і ці шахеди були збиті. Ну, далі переходимо до ситуації вже на фронтах, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. У нас фактично спокійна доволі ситуація у Куп'янському районі, аж до Сватового. Ось цей напрямок і ця ділянка фронту у нас, в принципі, контрольована, і тут загалом зведень дуже мало, окрім того, що відбуваються подекуди зустрічні бої локального характеру. Більш активний ворог, більш активні росіяни в районі Кремінної. Але і тут ми не спостерігаємо вже значний час жодних змін на мапі бойових дій. Тобто бачимо, що від квітня ще фактично тут не змінювалася лінія бойового зіткнення. І кілька тижнів тут ми не фіксуємо жодних змін, жодних уточнень. Так само Білогорівка і Спірне у нас тримаються, де регулярні частини російської армії намагалися комусь щось довести свою ефективність, в першу чергу, у наступальних діях, показати, що вони можуть, принаймні, так, як Вагнер у Бахмуті просуватися. Але щоб просуватися так, як Вагнер, треба мати безлімітну кількість м'яса, безліміт такий, який устелює кожен метр просування. Якраз російські і мобілізовані, і десантники цими якостями похвалитися не можуть, і тому просування біля Спірного, біля Верхньокам'янського, на напрямку біля Сіверського, немає. Далі у нас безпосередньо Бахмут. Переходимо ми відразу ж таки до основної теми сьогоднішнього нашого випуску, адже впродовж останніх кількох днів тут відбуваються цікаві процеси. Окрім того, що Пригожин заявив, нібито 10 травня вони збираються, вагнерівці, його, власне, посіпаки і горлорізи, виходити із Бахмута, ситуація на полі бою в реальності виглядає трохи інакше. Навпаки, вагнерівці концентрують усі свої сили і резерви для того, щоб досягти певного просування в Бахмуті. А вже вчора Пригожин заявив, що його почули в Кремлі і в Генштабі, що йому дають боєприпаси і таким чином виведення його військ, очевидно,
відкладається або ж скасовується 10 числа, післязавтра. Відповідно, будуть продовжувати ці вагнерівці і далі ходити у місні штурми. Цієї ночі вони знову пішли у штурм. Пішли вони і ось тут на північній частині, північно-західній частині Бахмута, в районі вулиць Визволителів Донбасу, Леваневського. Ось тут атакували, і їхній штурм зазнав невдачі і значних втрат. Інша частина, де активно ворог штурмує, це вулиця Чайковського, Ювілейна, все, ось ця діляночка фронту, власне, зі сходу на захід намагається ворог тут рухатися. Такий район опору українського – це район, власне, виїзду із Бахмута, в районі вулиці Ювілейної, в районі дитячої лікарні. Ось фактично тут позиції українські перебувають на певному пагорбі, по рельєфу на підвищенні, і росіяни сильно нарікають на те, що їм не вдається наблизитися до цього району, що тут українці вибивають і знищують усіх, хто намагається штурмувати і прориватися. Цієї ночі є кілька свідчень із кількох джерел про те, що принаймні на трьох локаціях позиції росіян накрили високоточними ударами хаймарсів. Про це пише, зокрема, і Бахмутський Демон. Я коротко зачитаю його враження від цієї ночі і від сьогоднішнього дня. Військовий, який веде телеграм-канал, нагадаю, хто не знає, під ніком чи позивним Бахмутський Демон. Пише таке, правду пише фронт, це теж телеграм-канал такий зі зведеннями з фронту, що окупанти пішли на штурм вночі. Я словами окупанти і росіяни замінюю нецензурні слова, щоб ви розуміли, тому що слово на літеру «П» нам вживати в ефірі не можна. Отож, що окупанти пішли на штурм вночі, але виграбли по повній, полізли групками, їх знімали снайпери, коли тікали, то по них працювали артилерією і мінометами. Дехто забіг у західний Бахмут, прямо як у західний Берлін. Але втриматися не змогли. І зранку вже тікали. Наша артилерія зараз працює, росіяни зможуть святкувати 9 травня, хіба що дохляком. І далі він вже сьогодні, Бахмутський Демон, написав таке. Дядько Хаймарс перетворив росіян на шашлик, як мінімум, у трьох локаціях біля Бахмута. Здулися росіяни. Артилерія працює, а штурмові групи перебіжка бігають і в посадках сидять. Цікаво, що є вже декілька таких свідчень за останній тиждень, фактично, про те, що наша артилерія теж у відповідь б'є по ворогу. Коли треба, ми знаходимо необхідну кількість боєприпасів і даємо ворогу відсіч. Але, як і генерал Сирський повідомив у вчорашньому своєму такому зведенні із Бахмута, ворог теж стягнув усе, що має, міномети, артилерію в Бахмут. І до 9 числа, це сакральна для росіян дата, намагаються дуже інтенсивно атакувати, накривати українські позиції. Ми бачили, зрештою, як горів Бахмут за декілька минулих днів напередодні, коли накривали запалювальними боєприпасами із градів, власне, накривали цілі райони, і місто диміло. От як Бахмут виглядає зараз, маємо свіже відео із квадрокоптера, із дрона, 112-та бригада ТРО опублікувала такі кадри, і бачимо обвуглене, таке закіптюжене, спалене місто, над яким піднімаються стовпи диму. Фактично, це таке суцільне згарище, і про такий характерний запах, який панує на вулицях Бахмута. Багато хто говорить, хто там побував. Навіть якщо не бачиш, то відразу відчуваєш, як то кажуть, на смак і запах усіма органами відчуття, що ти потрапив у Бахмут, що ти вже у Бахмуті. Бачимо, як місто виглядає апокаліптично. Ось такі картини були опубліковані. Ми сьогодні також спілкувалися зранку в ефірі із Максимом Жоріним, екс-командиром полку Азов, військовим, який зараз у складі Національної гвардії воює у районі Бахмута. То він нам розповів про те, що є успіхи у наших підрозділів, власне, на південному фланзі оборони Бахмута, на підступах до траси Костянтинівка-Іванівське Бахмут безпосередньо. І вдалося нашим військовим тут провести успішні контратаки, відігнати ворога від ось цієї траси, яку я щойно тут позначив, далі ще відтіснити на південь ворога і відбити, зайняти певні позиції, які колись були наші.
нашими, а згодом вже після прориву із Кліщіївки окупанти тут зайняли певні ці поля, підходи до траси на Іванівське, до Ступочків. І от останнім часом, за останні дні, вдається тут окупанта тіснити, відвоювати своє, відвоювати ці поля біля Іванівського. От можемо послухати зараз пряму мову. Що стосується навколо міста, то тут вже третю добу, особливо на півдні від Бахмута, ворог несе величезні втрати. Більше того, він втрачає позиції. Українським силам вдається наносити ефективні удари по ворогу, і при цьому навіть частину ворожих позицій вже контролюємо ми. Проте все дуже динамічно. І навіть отримуючи такі удари, ворог перекидає ще сюди додаткові резерви, намагається перекидати фокус артилерії. І все це досить динамічно, але от на півдні за останні пару днів є певні успіхи у нас. І також оглядач Том Купер описав події останніх днів у своєму свіжому звіті стосовно Бахмута. І тут є, власне кажучи, описано події середи, четверга минулого тижня, як розвивалися події до сьогоднішнього дня. Отож, 3 травня українські підрозділи накрили російські позиції артилерією дуже потужно і перейшли до контратак, зокрема вздовж вулиці Визволителів Донбасу. Це північно-західний фланг, власне, Бахмута, про який ми говорили. І минулого тижня вдавалося вибивати ворога із цього району, а 92-га механізована бригада за 4-5 травня теж провели, власне, контратаки в районі Хромового і вибили російські сили ВДВ, десантників від Хромового подалі на північ їх відігнали. Зрештою, потім росіяни якраз відповіли тими запалювальними снарядами, які ми бачили на страхітливих кадрах із Бахмута, коли палало декілька районів міста, намагаються все-таки переламати росіяни хід подій, але їм цього не вдається зробити. Ну і, власне кажучи, позиція в районі дитячої лікарні завдає теж окупантам чимало клопоту. Але якщо ми звернемо увагу, це фактично вже самі околиці Бахмута. Далі вже Хромове, 8-й ставок, ось який у нас є фактично зараз на екрані. І все решту навколо – це сіра зона. Тобто це от все територія, за яку йдуть бої. А під контролем українських сил залишається, ну, може, до 10% Бахмута на західних околицях міста. Ну, тим часом, власне, ми вже чули, що Пригожин спочатку заявив, що він 10-го числа Бахмут покине зі своїми найманцями. Його зголосився замінити Кадиров, але всі це сприймали зі сміхом, так би мовити, з іронією, сарказмом заяву Кадирова. Я думаю, що багато українських підрозділів і з великою радістю би сприйняли появу Ахмата, так, оцих підрозділів кадирівських на передовій у Бахмуті. І там би шалених втрат зазнали якраз посіпаки Рамзана. Але, звичайно, що насправді Кадиров не збирається нікого відправляти в Бахмут. Це все бравада, це все гра на публіку і намагання підколоти Пригожина. І з Пригожина знущається вже Ігіркін у своїх телеграм-дописах. Велике задоволення читати цю батрахоміомахію, цю, так би мовити, групову любов жаб, гадюк і мишей, яка відбувається там за Порєбріком. І ось Гіркін, власне, теж висловився з приводу заяв Пригожина і написав таке. «Пригожин Недобахмутський, он же Весільчак У, признаний мастер м'ясних штурмов, сумівший продвинутися ціною огромних неоправданих потерь примерно на 15-20 кілометрів за полгода. Тобто воювати наше продовжить точно так же бездарно і криваво, як і раніше». Це реакція на те, що Пригожину дають боєприпаси. «Разві що у кого-то отнімуть даже ті крохи боєприпасів, що давали раніше, щоб передати їх бойцам чорного клоуна». Це так він називає Пригожина, із которого упорно лепять і лепять Наполеона, да от біда не виходить ніяк, оскільки матеріал говно. Ну, ось такий присуд від Гіркіна. Ну, дійсно, він ображає, як може, вже Пригожина. В них продовжується публічне протистояння. І ще цікаві висновки від Гіркіна полягають в тому, як далі будуть розвиватися події на фронтах на фактично напередодні українського наступу.
дожмут Бахмут или нет, уже не имеет теперь ни малейшего значения. Вообще, разве что для будущей политической карьеры самого Пригожина. И даже и она, эта карьера, крайне проблематична в контексте предстоящих военных событий. «Скоро нас будут бить», — пишет Гиркин, поскольку побить врага у нас за зимне-весеннюю кампанію не получилось от слова совсем. Ну і далі він згадує те, що у нього були ще зимові пророцтва, такі прогнози, якщо до травня необхідних заходів на фронті не буде здійснено щодо укріплення фронту, мобілізації і так далі, то в цій війні Росія зазнає поразки. Констатирую, мер не прийнято ніяких, ні організаційних, ні кадрових. Тепер нам надо думать о том, как сохранить государство, страну и народ в ситуации назревающего военного поражения. Ну, знову Гіркін вдягається у шати Касандри і пророкує Росії неминучу поразку на війні. А ми тим часом рухаємося у бік, власне, Авдіївки. Перед тим, скажемо декілька слів, що Росія, окупанти намагаються атакувати і Нью-Йорк, містечко прикордонне, прифронтове, не прикордонне, прифронтове в районі Горлівки. Північніше Новобахмутівки, північніше Авдіївки. Це ще один напрямок, який росіяни намагаються розвинути як наступальний. Задіюють там багато артилерії, обстрілюючи Нью-Йорк і прилеглі населені пункти, але безуспішно. Просування тут немає. Щодо самої Авдіївки, то тривають доволі гарячі бої північніше Авдіївського укріпрайону біля Новобахмутівки і Красногорівки. В бік Новокалинового намагається ворог наступати, як і проривати у бік Степового і Бердичів. І, знову ж таки, це не нова тенденція, не нові спроби рухатися на цьому напрямку, але вони так само безуспішні. Б'ють більше артилерією зараз, останнім часом вже в місні атаки менше ходять. Тут, принаймні, так оглядачі пишуть із місця подій, що намагаються росіяни побільше артилерію навантажувати цей напрямок зараз. І також продовжилися штурми безпосередньо уже у Мар'їнці, південніше від Авдіївки, без просування. Взагалі і самі російські воєнкори, пропагандисти, той же Пєгов і його канал повідомляють, що спроби просунутися на Нью-Йорк і на Мар'їнці не зазнали успіхів, просування не було. Щодо Вугледару, то у нас з'являються нові кадри того, як 72-га бригада крок за кроком знищує російську бронетехніку, і з'явились кадри знищення ворожого БТРа в районі Вугледара. А загалом в Вугледарі ситуація стабільна, навіть подекуди наші військові володіють ініціативою і завдають контратак ворогу. Принаймні, минулого тижня в напрямку Микільського такі контратаки були проведені. Росіяни відповідають тими самими артилерійськими обстрілами. І артилерія ворожа дуже активно працює на запорізькому напрямку, намагаючись якось призупинити український наступ і ті локальні наступальні дії, які передують фактично основній частині, основному етапу великого вже масштабного наступу, який безумовно готується на напрямку Оріхів, Токмак, Мелітополь. Ну і дуже багато у нас останніми днями повідомлень стосовно евакуації громадян, мешканців Васильівки, Михайлівки, Дніпрорудного, Токмака, Пологи так само. Це район, де росіяни закликають до евакуації місцевих мешканців. Тобто вся прифронтова смуга фактично глибиною кількадесят кілометрів зараз характеризується тим, що росіяни тут намагаються евакуювати людей або схилити їх до такої евакуації. Що може свідчити про те, що є у них певні в їхньої розвідки, в них на місцях є певні перечуття того, що ось з найближчим часом, найближчими днями чи тижнями почнеться повноцінний український наступ на цьому напрямку. Ну, наразі ось такий у нас огляд вийшов, друзі. Якщо вам було цікаво, якщо вважаєте, що цей огляд пізнавальний і ви дізналися щось нове, поставте лайк, будь ласка, під нашим оглядом. Напишіть свій коментар з приводу почутого і побаченого. І вже завтра обов'язково зустрінемося, щоб обговорити новий день на фронтах і зміни на карті бойових дій. Чекаю з нетерпінням зустрічі. Побачимось.